Для мене честь сьогодні бути тут і доповісти вам про основні здобутки держави в галузі реалізації формування державної політики у сфері туризму та курортів. Хочу сказати, що дійсно 2020 рік був досить непростий для всіх нас, особливо для галузі туризму, але будь-які складнощі вони несуть в собі можливості і час для переосмислення. Тож, в принципі, фактично в 2020 році вперше в історії України туризму було приділено належну увагу на рівні вищого керівництва держави. А саме, перш за все, було створено профільний центральний орган виконавчої влади, який забезпечує реалізацію державної політики в сфері туризму та курортів. Це Державне агентство розвитку туризму України. Та задано певні стратегічні цілі діяльності уряду за цим напрямом. А саме було видано указ президента України 329 про підтримку сфери туризму, креативних індустрій та охорони культурної спадщини. Отже, відповідно до цього указу, туризм, в принципі, став в центрі державної політики вперше. Крім того, на реалізацію певних активностей вперше в історії України було надано достатній бюджет, а саме в розмірі 100 мільйонів гривень на певні м'які проекти. Це саме проекти з маркетингу, це діджитал-проекти для здійснення IT-рішень. Та для здійснення наших міжнародних активностей. Отже, варто констатувати, що за 30 років, на жаль, Україна не побудувала належної системи туристичної статистики. Отже, в принципі, до цього часу будь-які управлінські рішення в сфері туризму та курортів приймалися на осліп. Тому наше головне завдання це розбудова в Україні належної системи, наступний слайд, будь ласка, належної системи збору та аналізу статистики та запровадження в Україні сателітного рахунку в туризмі, в принципі, як єдиної світової системи, яка дозволяє вираховувати реальну частку туризму в ВВП, оскільки ми знаємо, що відповідно до офіційної статистики сьогодні частка ВВП в туризмі України складає 1,2%, що, в принципі, скоріш за все, не відповідає дійсності, оскільки він набагато більший, і саме система сателітного рахунку в туризмі дозволяє вирахувати цю частку. Крім того, важливою є туристична інфраструктура, оскільки якщо в країні нема доріг, якщо в країні нема ознакування, і якщо в країні система супутньої інфраструктури не розвинена, то жоден турист не поїде сюди і не побачить ті красоти, що є в Україні. Ми знаємо, що Україна – це, перш за все, країна замків, країна чудової природи і країна видатної кухні. Отже, тому дійсно важливою є система розвитку туристичної інфраструктури, мабуть, не дарма, а досить вчасно і досить слушно урядом України було прийнято рішення щодо передачі функції з координації і спрямування діяльності Державного агентства розвитку туризму до сфери відання міністра інфраструктури України. Аналогічно відбувалося в країнах наших партнерах, наприклад, в Туреччині, коли тільки запроваджувався туризм в Туреччині, то це була частина інфраструктури, і лише потім воно передавалось до інших відомств. Отже, крім того, є важливим стимулювання подорожей українців Україною, і ковід нам в цьому допоміг. Влітку 2020 року стартував проєкт «Мандруй Україною», де визначні лідери думок, публічні особистості закликали українців подорожувати нашою країною, ділитися враженнями про нашу країну, цікавими місцями. І, в принципі, наш партнер Google, ми є першим державним органом України, який підписав офіційну угоду про співпрацю з компанією Google, підтвердив, що внутрішній туризм в Україні за 2020 рік зріс, і ми радіємо, що після відкриття кордонів, в принципі, ця планка не падає, а продовжує зростати. Наступний слайд. Також важливою є освіта в туризмі. Тому з гордістю можу сказати, що ми дуже тісно співпрацюємо з провідними українськими вищими навчальними закладами.
та з католицьким університетом і з міжнародним Model University для розробки нових короткострокових освітніх програм для навчання туристичної галузі, яким чином, в принципі, позиціонувати себе, розробляти новий продукт туристично, рекламувати його і продавати його. І, в принципі, належні кошти для цього були закладені в нашому бюджетному запиті на 2022. Ми, в принципі, продовжуємо боротьбу і сподіваємося, що він буде прийнятий в тому вигляді, в якому ми попросили. Крім того, дуже важливим є саме маркетинг, оскільки якщо про вас ніхто не чув, то вас не існує. Тому ми маємо висвітлювати наші можливості, наші цікаві дестинації, нашу кухню та в цілому нашу культуру для того, щоб привернути увагу закордонного туристу. Дуже дякую, колеги, за увагу. В принципі, в мене все. Якщо у вас є якісь питання, направляйте їх, будь ласка, на імейл-адресу DART, залюбки відповім. І також, як і попередній оратор, мушу бігти, оскільки бюджетний процес чекати не може. Дякую вам. Дякуємо велике, але в нас буквально одне запитання, таке колективне. Яке місце музеїв займають в ваших стратегічних цілях вашої державної організації? Тобто, як ви бачите, як музей може співпрацювати в туристичній сфері? Тобто, яка, можливо, буде комунікація? Тому що ми говоримо про туризм, а музей є дуже такий, скажімо, може бути класним магнітом. Як ви можете співпрацювати? Ось, будь ласка, сидять директори з усієї України. Дайте, будь ласка, відповідь. Дякую, шановна колега, за таке важливе і дійсно цікаве запитання. Так, музеї, в принципі, є туристичними магнітами України у тому числі, оскільки ми дійсно маємо дуже багато цікавих музеїв. Наприклад, минулого року об'їздив майже всю Україну і був, в принципі, приємно вражений тими, які музеї є в Україні, наприклад, в тому самому колодяжному будиночок Лесі Українки. Чудовий музей, який може бути цікавий європейцям, які, в принципі, досліджують життя Лесі Українки не лише як поетеси, а як і перекладача, як культурної діячки і як публічної діячки. Тому ми готуємо мапу туристичних магнітів України і в цій сфері вже є привід для гордості. Так, наприклад, ми підписали меморандум з компанією Megogo під патронатом першої леді. Це спільний меморандум Міністерства культури України, компанії Megogo та Державного агентства розвитку туризму України, який називається «30 аудіогідів до 30-річчя незалежності». І ці аудіогіди якраз будуть розвиватися по першим 30 пілотним музеям, які були спільно обрані. Тому музеї займають дуже важливу частку в нашому серці, в наших думках. І ці 30, одну хвилинку, колеги, по черзі. Ці 30 музеїв обиралися якраз під час реалізації цього пілотного проєкту. Це, ну, в принципі, 30 більших визначних музеїв України, які цікаві іноземцям. Вони здебільшого обиралися компанією Megogo, яка є основним реалізатором цього проєкту. Але ж проєкт триває, в принципі, і до нього потраплять інші музеї. Ну, крім того, ми розробляємо міжрегіональні туристичні маршрути, мапи цих маршрутів, і, безумовно, на цих мапах з'являться в тому числі музеї України. Також наразі ми розробляємо туристичний портал, міжнародний туристичний портал України 6 мовами ООН, де також з'являться інформації про музеї України. Друзі, на жаль... Одне малесеньке питаннячко, якщо ваша ласочка. Лише одне. Про туалети на заправках вам буде цікаво. Направду, 3-4 автозаправок. Там така ситуація, що мікроавтобус на 20 чоловік, ну, він не може зупинитися. Якщо рішенням уряду чи ще когось всі заправки будуть зобов'язані мати 6-8 адекватних місць, то, направду, в людей, ну, в денному турі з'явиться година вільного часу на музеї, локації і все інше. Направду, дуже складно мандрувати автобусом на 50 місць. На будь-якій заправці це година вбитого часу. Якщо кожна заправка біля Києва будь-де матиме, ну, банально зобов'язують їх мати адекватну кількість туалетних кабінок, повірте, виграють музеї, ресторани і всі інші. Який сенс розбудовувати дороги, коли в нас на заправках організовані групи потрапляють і шукають вітру в полі?
Дякую, шановний колега, за це запитання. Так, дійсно, розвиток супутньої туристичної інфраструктури є дуже важливим для в цілому розвитку туризму в Україні, але я хочу нагадати, що Україна взяла курс на дерегуляцію видів господарської діяльності з мінімальним державним втручанням в приватний сектор. Тому мені здається, що тут треба рухатись більше м'якою силою і пояснювати власникам заправки, що саме вони виграють від розбудови, зокрема, туалетів на своїх заправках, ніж через введення певних заборон або інших регуляторних механізмів. Така моя приватна думка. Дякую. І ще раз дуже дякую за увагу і за запрошення.